poprzednim odcinku. No to super, o. A ty się uczysz telekinezy, tak? Moi drodzy, jest mi niezmiernie miło powitać was w kolejnym odcinku Stalkera 2, Serce Czarnobyla, którego mam nadzieję przywitacie kciukiem w górę, my bowiem lecimy pomóc tam, gdzie doktor jest, bo doktor, no cóż, noga bolation i killation towarzyszy naszego tutaj w sumie nieznajomego, także koło dupy nam tu powinno latać, ale chcemy ich uratować. Dziś, moi drodzy, Stalker wylądował o 19, a to dlatego, że o 1 w nocy zaczynamy Mikołajki, a zaczynamy je tak, że o 1 w nocy na kanale, dosłownie dzisiaj, w mikołajkową noc, o 1 pojawi się pierwszy odcinek Indiana Jones i Wielki Krąg. A czemu to święto? Ano temu, że dostajemy nową premierę, która do tego, moi drodzy, będzie miała konkurs, więc liczcie na to, że o 1 zaczynamy konkurs z Indiana Jonesa i tak jak w Stalkerze będziecie mieli okazję wygrać nówkę grę ode mnie, więc zachęcam serdecznie. Mam nadzieję, że wpadniecie. Będzie mi bardzo miło naprawdę, jeżeli wpadniecie, więc misję mam dzisiaj dla was taką osobliwą, bo w ramach pytania bardzo bym chciał, żebyście wpadli i powiedzieli mi zarówno pod tym odcinkiem, jak i Indiana Jonesem o 1 w nocy. Byście napisali mi, która część Indiana Jonesa, jeżeli oglądaliście, jest waszą ulubioną. Także 1 w nocy dzisiaj, wpadajcie. Chyba, że będziecie spali. Wtedy rano, na luzie, to nie wiecie, to nie wyścig, nie? Odcinek będzie grzecznie na was czekał. Ja szybciutko sobie odznaczę tę komisję poboczną, bo mi trochę przeszkadza. Nie ukrywam. Dobra. Teraz wszystko jest na miejscu, a my musimy udać się tam. Żeby się z kolei tam udać, wydaje mi się... Musimy się wspiąć... Tędy. Dobra. 180 metrów. No to nieźle. Tylko, że na dół. Czy będę zeskakiwał? Nie mam pojęcia. Trzeba się trochę obawiać o moje życie. W tamtym kierunku. Gdzie ty, kurde, doktorku? Dobra broń. O kurde. Dobra, dni prześwietne. Wpadłem do grobu, polub mnie. Fanem tej broni. Wilczarz. Tu coś dynda. W powietrzu. No dobra. Nie chcę nic mówić, ale... Dobra. Ty co dajesz? Ochrona chemiczna. Łe. Silna, ale... Można wejść. Dobra. Weźmy to GP. Jednak nie. Myślę, że się przyda. Nic z tego. No
no dobra. Ten chochoł jak tam wlazł? Tędy. Co też miałeś, że tu wlazłeś? Jakiś miałeś pomysł? Rozmowa najemników. Trafiło ci coś fajnego? Nie bardzo, na moście było dziś spokojnie o dom. Jednak wyciągnąć położenie skrytki do jakiegoś stalkera. Znajdziesz się pod urwiskiem, okej. Dobra. Podążę za współrzędnymi. Dobra, jestem ciekaw jednej rzeczy. Tu nie wejdę, nie? Ale jaja. Słabe te opowieści, skrypty, nie? Stalkera. Drewniany krzyż chyba zginie, bo coś... Okej. Okay. Skrytkę mnie oznaczyło. Dobra, w takim razie idziemy ze współrzędnymi. W czerwonym lesie. To wesoło, ale powiem szczerze. Sprawdza się ta broń. I to naprawdę dobrze się sprawdza. O kurna. O kurna. Doktor wiedział, jak się usadowić. Ale nie wiem, czy ja tam w ogóle zejdę. O kurde. No właśnie. Dobra, spróbujmy. Tędy. To wygląda dla siebie trująco. Żeby tam zejść, trzeba iść totalnie naokoło. Dobra. Nie ma tego złego, co? Okej. Okay. Wydaje mi się, że tędy dotrzemy do skubańca. O kurde. O kurde. No i dobra. Ім вибрав їх незвичний вод. Но наліт підказав йому, що мене краще ловити на живця. І добити його я тобі не дозволю. Досить смертей. Значить, це він вбив найманців і мисливців. Вони були приманкою, засобом, щоб привернути мою увагу. Але ти їм не допоміг. Скількох людей може врятувати мертвий лікар? Іноді доводиться жертвувати меншим, щоб врятувати більше. Він виживе? Я лікував і більш серйозні рани. Навіть у монолітівців. Особливо у монолітівців. Він пролив багато крові, щоб сюди дістатись. І своєї, і чужої. Як і ти, мабуть. Я знаю, що він зробив. Але він поранений і потребує допомоги. Це все, що мене турбує. То он який на вигляд справжній доктор. Ти знаєш його? Монолітівця. Бродяга. Його ім'я Бродяга. Хороше ім'я. Чесне. Отже, ти шукав доктора. Ти знайшов його. Що тобі треба? Мені потрібна інформація про стрільця. Я знаю, що ви були знайомі. Не думаю, що стрілець навчився повертати життя. Тому нам доведеться діяти самим, щоб допомогти бродязі. Усе інше – потім. Думаєш, йому ще можна допомогти? Це той випадок, коли бродязі пощастило бути монолітівцем.
Йому допоможе те, що не допоможе таким, як ми. Я позначив тобі колишній монолітівський шпиталь. Якщо вони відрили старі схорони, то там можна буде знайти регенератор. Монолітівців, звісно ж. Я попрошу тебе зберегти їм життя і не добивати поранених. Але вибір за тобою, сталкер. Я чув, що ти допомагаєш і людям, і мутантам. Чому? Тому що ніхто з них не винен у тому, що відбувається. Ані сталкери, ані мутанти, ані монолітівці. А ще тому, що кожному колись доводиться повертати свої борги. Що за регенератор? Розробка ес-свідомості. Допомагає монолітівцям заживляти навіть найважчі рани. І швидше виводити радіонукліди з організму. На жаль, працює лише з тими, хто беззахисний перед зовнішнім контролем. Тому що повністю позбавлений псі-імунітету. Приміняти свободену можливість гуляти по ЧАЕС під викидом – це жорстоко. Але в них ніхто не питав. Чому тебе так хвилює його життя? Тому що у нас немає нічого, крім життя. Хай би яким поганим воно не здавалося. Не марнуй час. Окей. Чи спадамо лечить. 600 метрів, окей. Da się zrobić. Jakoś damy radę. Tunel kablowy, powiadasz? Dobra. A tutaj? Co się kryje? Aha. No dobra. Trochę to śmieszne. Że mam? Mam. Dobra. W takim razie tutaj. 500 metrów. Regenerator, powiadasz, znaleźć. Dobra. Da się zrobić. Da się zrobić. Ojoj. O nie. Klucz. To się nie opłaca, nie? Skrytka pod mostem. Ciekawe, czy to klucz do niej. Sama tutaj? O w mordę jeża. W ogóle nie widzę typa, nie? Ale jeżeli tam jest, to trzeba tam wjechać na ochronie psionicznej. Zabierz grę, nie da się? Okej, to wjeżdżamy. Thank you.
Oh shit. No, frajer trąbka. Co robi ten przycisk? Nie mam pojęcia. Nie mam bladego pojęcia, co robi ten przycisk. Wyłączyć generator. O kurde. Dobra, sekunda. To się sprawdzi, czy się można sprzedać. Czy się można sprzedać, tak? Jak na wesołą kompanię. Całkiem dobry sprzęt mieli. Czy tu ktoś przyszedł, czy nie? Bo tu się błąkał jeden wcześniej. Czyli to on tam przyszedł. Okej, czy jeszcze jeden korytarz mamy na końcu. W porządku. Ciekawi, kurde. Oj, oj. Okej. Aha. Dnipro. Kurde, teraz? Kiedy ja już go ulepszyłem? To ma jakieś fanty, czy nie? Nie, zwykły jest, okej. Okay. Sprzyda się. Bela. Tak myślałem, dobra. Jeszcze jedno miejsce tu mamy. Mianowicie tu. Okej. Okay. Niepokojący poziom promieniowania. A
Gdzie to jest tu na dole? Powinien tam schodzić? Nie sądzę. To pewnie głupie jak cholera. Ale... Aha, ciężko mi uwierzyć. O! Aha. Czyli tu nic dla mnie nie ma, okej. Okay. Jak tak dalej pójdzie, to 100 śmierci sobie nabije, żeby dla was się dowiedzieć, czy gdzieś się da dostać, czy nie. Docencie to kciukiem w górę, moi drodzy. Będę wdzięczny, serio. Dobra. No to świetnie. Znać szpital monolitu. Nie zabijać monolitowców. Jak będą uzbrojeni? Jeśli oni nie będą do mnie strzelać, to nie widzę najmniejszego problemu, nie? Aha. No właśnie. To jest pytanie. Kurde, trzeba by tak... Aha. Aha, no dobra. Spróbujmy zrobić tak, że pobiegnę. Nic nie widziałeś. Mnie tu nie ma. Fuck my life. Zbieram. Ale miałem do naprawienia rzeczy. Jezu. Jak to widzę, by się przydał. Ja pierdzielę. Допоможи братям швидше стати на ноги. Численні вороги твої. Кожен брат... Muszę znaleźć konkretnie szpital, tak? O kurde, to tu? Tu bądź urządzenie. Ciekawe. A ty? Okej. No to fajnie. O fuck, naprawdę nie miałeś kiedy się pojawić? Duchu bieluchu. Ale tu chyba urządzenia nie ma, nie? Trzymam cię tu, dobra? A shit. Zdjęcie. Domyślam się, że gdzieś tutaj. Tylko apteczki.
Що відбувається? Укриття! Шукаю укриття! Ciekawe, to gdzieś tutaj. Ale chłopaki, nie możecie być tacy wredni w zasadzie, wiecie? To się nie godzi. To się nie godzi. Aż się. To jest raczej miejsce ucieczki. Kurde, gdzie jest urządzenie? Byłoby na widoku, no. No niestety, chłopaki, muszę się rozejrzeć tutaj i obrywać od was. Aż ten wstał. Nie dowierza. Noż, kurde bele, chłopaki. Miejcie litość. Jest to kurne urządzenie. Musi być gdzieś tutaj. O! No na pewno. Raport ze szpitala. Trzeba. Możemy spadać. Pewnie z 15% tego. 78 nie ma tragedii. Kurna, rzuciłem. Pierdzielak, dobrze tę strzelbę wziąłem. Jakieś fanty? Co on ma? Z papierosem w gębie umarł, naprawdę? Widzicie, jednak palenie to naprawdę szkodzi zdrowiu. Weźcie przykład ze mnie. Nigdy w życiu nie paliłem. Po co marnować pieniądze, oddech, zapach i zdrowie? Ale Kafton walczy ze stresem. Ja też, na przykład zajmuję się czymś pożytecznym. Ojku. Nie palcie, bo... Szkoda zdrowia, moi drodzy. Lepiej sobie ugotować coś dobrego, nie? Doktor nie handluje. Jakby doktor handlował, to byśmy mogli mu rzeczy oddać, nie? No. O kurde, to są litowcy. Fuck my life. Czy ja słyszę Gaussa?
tam działko Gaussa? Jakoś nie chcę mi się wierzyć. Oni się sami pozabijają. Upiór. Banderolka wyszła! Nie są molotowcy. Okej. To kurwa z dźwięki. Ja pierdzielę, co tu się w ogóle dzieje? Chaos. Normalnie chaos. Nie ma mi stać ciężarnia. Coś tam podnosiłem, ochrona psioniczna. Maksymalny ciężar, proszę. Było... O nie, bez kitu. Oni nie byli prawdziwi. A czemu tak? O nie, dobrze. Trzeba się stąd wydostać. Magazyn pusty! Ty nie istniejesz, spadaj typie. Się. Ja pierdykam. Tędy do doktorka. Ten zombie, jak to szedł ze mną wcześniej. Ja pierniczę. Ale będę szczery. Poszło sprawnie z tymi monolitowcami. Jestem ciekaw, jaką nagrodę dostanę, jeżeli rzeczywiście doktor uzna, że dobrze się spisałem, nie? Nie zabijając ich. Mam nadzieję, że jakieś ulepszenie do dni pralni sądzę. Może kasa? Prędzej kasa, nie? Szkoda, że doktorek nie może mi ulepszyć broni. Ale prędzej zrobi to ktoś na kolejnej dużej lokacji, nie? Kolejnej ludzkiej bazie, w której... Dobra, przeskoczmy to w cholerę i tyle. Doktor się skrył pod taką kopułą, kurde. Ciekawe, czy Wi-Fi mu działa. Zachodź pod kupol, ty spuszczaj się do podwału. Ja czekaję na ciebie tam. Ale nie zaliczyło mi jeszcze prośby doktora. Czy to znaczy, że po prostu mogę się wrócić i ich zabić? I dlatego jeszcze nie zaliczyło? Do piwnicy, okej. Doktor, noga bolation beach, o proszę. SVD, choć SVD nie używam, to chętnie sprzedam. Thank you.
pierdziele. Normalne oczy, jak umierał. Kurde, bele. Jak długo wy byli znajomi? Недовго. Я зустрів його на дикому острові, коли він був ще людина. Він був тим, у кого забрали все. Минуле, здатність боротися і навіть ім'я. Ми здатні на все, аби приховати свої помилки. Ви про що? Група вчених працювала роками, щоб підключитися до ноосфери. Інформаційного поля Землі. Досягнення, яке можна порівняти хіба що із підкоренням космосу. Це був поворотний момент і не тільки для науки, для долі людської раси. Та з усього людства, кожного з моїх колег, насправді цікавила лише одна людина. Він сам. Вони мріяли про світову славу, про лаврові вінки на своїх блискучих лисинах. Звичайно ж, не можна було дозволити, щоб таємні лабораторії, кровожерливі експерименти та інші темні справи виповзли назовні. Всі вони не могли натішитися своїми мріями про ідеальний світ. Знаєте, як кажуть, найрозумніші мислять однаково, але й дурні, приходячи до однакових висновків. І ось полюбуйтеся, що ми маємо через десятиліття по тому зону за нашим образом і нашою подобою. Ви ж були там, вірно? У проєкті «Сосвідомості». Як і вони, я обманював себе. Проте мої сумніви зростали швидше, ніж їхня впевненість. Тому в момент експерименту одна капсула залишилася пустою. Восьма. А може перша? Капсула доктора Кайманова. Моя капсула. Ось ти і розкрив, що одну таємницю зони Сталкера. Найбільш незручно. Доктор Кайманов радий познайомитися. Була восьма капсула? Людський мозок занадто слабкий, щоб самотужки витримати під'єднання до ноосфери. Ми з'ясували, що для успіху бажано вісім учасників у капсулах з особливим розчином. Я мав лягти до однієї з них, але так і не наважився. Валентин дорікав мені за нестачу сміливості, але судячи з того, як усе вийшло, я навпаки був занадто сміливим. От ми й отримали не контроль над ноосферою, а зону. Менше зло з можливих, як на мене.
Дякую за допомогу, докторе. Але як же життя – це все, що в нас є? Не брехатиму, що вибір між вами дався мені легко. Хоч і не вперше, але виявляється, що з часом він не стає легшим. Але якщо не робиш вибору, його можуть зробити за тебе. І зазвичай він виявляється навіть гіршим. Не люблю думати за інших і давати поради, але, здається, мій вибір бродяга схвалив би. Хоч це і звучить моторошно, я знаю. Учені, про яких ви казали, це свідомість. Вони все ще живі. Цього не може бути. Ні-ні, стрілець добрався до них ще у 12-му році. Я поговорив з представником через візіограф у Малахіті. Вони продовжують існувати у вигляді якоїсь тонкої матерії. Тонка матерія? Але це неможливо! Це означає, що все продовжується. Чому ви відмовились лягати до капсули? Тому що я завжди вірив у людство. А мої колеги переконували, що його потрібно трошки підкоригувати через ноосферу. Очистити від усього темного. Як я міг на таке погодитися? Як я міг дозволити їм відібрати усього людства свободу не просто діяти, але навіть неупереджено мислити? Усе наше темне та світле залежить від нас самих. Зона з'явилася на місці трагедій та жахливих досліджень, тому і стала такою. Але я вірю в нашу зону. Зону для всіх і кожного. Зона для кожного? Звучить загрозливо. Тому що ви бачите її лише такою. Наляканою, замкненою у клітці, народженою у злій насильстві. А якою ще вона могла стати в місті експериментів над людьми та природою? Можливо, якби вона була народжена на волі, як Барс, то могла би стати зовсім іншою. Зоною, що творить, а не руйнує. І тоді ми теж стали б іншими. Ми, люди, завжди виявлялися сильнішими за обставини. Доступ до ноосфери зробив би нас кращими, навіть якби спочатку було дуже тяжко. Важко зрозуміти і вибачити один одному. То виходить, це ви створили зону? Створив? Ні, звичайно. Вона створила себе сама, я ж лише допоміг їй з'явитися. Хоча я і мої колеги уявляли результат експерименту абсолютно інакше. Бачиш тих сліпих псів? Я намагаюся приручити їх уже довгі роки. Але вони народилися в одній з лабораторій, де не відчували нічого, окрім болю та страху. А от Барс знайшов мене сам. Просто одного разу вийшов з лісу і намагався вкрасти ковбасу. Він народився на волі і був вільний у своєму виборі, розумієте? Зона – наше спільне дитя, але ми не навчили її нічого, крім страждань та горя. Вона не знає, як бути іншою. Може, тому що і ми самі не знаємо. Що ви знаєте про тонку матерію? Теорія Валентина Даліна, керівника «Есвідомості». Вочевидь, зараз в образі представника. Колись він насміхався з моїх роздумів щодо існування ноосфери, а я був абсолютно впевнений, що тонка матерія антинаукова. Зрештою, я виявився правий, але якщо він також був близький до істини, це змінює все. Згідно з його теорією, в тонкій матерії може зберігатися відбиток особистості. Якщо ти стверджуєш, що представник цілком реальний, то їм це дійсно вдалося. До мене з представником говорив лише стрілець. Давно, у 2012 році. До смерті з свідомості. Він зміг дістатися центра зони і повернутися неушкоджено. Отже, стрілець знає про тонку матерію більше за мене. І про всі технології, які есвідомість встигла освоїти за 6 років своєї бурхливої діяльності. Може навіть бути,
що він досліджує їх ДТП. Тому я і шукаю стрільця. Є інформація, що він знову в зоні. Я не бачив його довгі роки. Може, воно й на краще. Підозрюю, що сьогодні кожен з нас сприймає зону абсолютно інакше. Якщо твоя інформація правильна, я не думаю, що він пішов далеко від кордону. Такі люди, як він, прикипають до місця, яке вважають своїм, і ніколи не відпускають. Я хочу з'ясувати, чи реально тонка матерія. Такі речі не можна залишати на віру. Науковий метод – це не просто експеримент. Це його повторюваність. Я знаю, як можна перевірити мої здогадки. Ех, якби лише Валентин бачив мене зараз. Може і бачить. У лабораторії під орбітою ми проводили експерименти з під'єднання до ноосфери. Тоді нічого подібного до життя після смерті я не спостерігав. Але тепер, коли є зона, думаю, заради істини варто ризикнути. Але спершу треба забрати картриджі із сигнатурної станції в іншій лабораторії. X3 на кордоні. Минуло 20 років, і ті входи до неї, про які я знав, давно зруйновані. Але сталкери завжди знаходять шляхи. Поговори з Сидоровичем. Він заправляє на кордоні. І міг чути пару таких історій про X3. Код від комірки з картриджем я надішлю. Забереш його? Відправляйся на орбіту. Щасти. Добра. Nie, to doktorek jest bardzo w porządku. Fajnie, dobrze wiedzieć, że mamy kogoś w końcu, kto jest realnie ogarnięty i ma jakiekolwiek pojęcie. Porozmawiaj z Sidorowiczem. Okej, czyli główne zadanie moje polega na rozmowie z Sidorowiczem, dobra. Podniosłem notatki, bo mi ich nie wyświetliło. Oh well. Czy mogę pogłaskać? W ogóle włóczęga nic nie ma na sobie, szkoda. Czy mogę pogłaskać pieska? Nie mogę. Jest przerażający, ale uroczy. Doktor? Witaj, stalker. Z żadnego handlu. Uważaj na siebie, dobrze. Ja pierdykam. No dobra. To lecimy. Daleko stąd? Chyba daleko. To co mamy? Aha. To się nie przyda. Beach. Najlepszy ze snajperów wśród nolitowców. Beach. Mamy to rysia, sprzedałem to spoko. Tylko rzeczy ja wiem, czy mi tego potrzebuje. W ogóle. Czego ja mam to zamiast strzelby? Chciałem to wyrzucić, bo mi się nie udało. Dobra. A to? Okej. No dobra. Mam te pół kilo ze sobą nosić? W porządku. Okej, to do Sidorowicza, tak? Innymi słowy. Tutaj, kurde bele. Dostałem od doktorka 40 tysięcy pieniądzów za to, że nie zabiłem tych typów. No to fajnie. Czy Sidorowicz kupi ode mnie rzeczy, które mam? Mam nadzieję. I to była kiedyś skrzynka, chyba teraz już nie ma jej, nie? To jest taka zwykła skrzyneczka, okej. Okay. Dobra. Czołem. No, zowsiem jak u starej dobre czasy. Зона панікує, моноліт стріляє усіх підряд, сталкери власної тіні шугаються. А торгівлі хоч би хни, тільки вгору пішла. Ніхто не мовить, але завжди, як з ним гадам. О, це вже ділова розмова. Поважаю. Мам охоте, одразу сподівам ще, що услышу лектора. Окей, добре, потребує амуніції своєї, то візьме її на запас, не? Скоро ją ма і так. Do strzelby mam, ale można by wziąć, żeby mieć święty spokój, nie? Zwłaszcza, że wszystko będzie kosztować 17, no dobra. To jednak nie, to sobie zostawię, tylko tak.
Nic ciekawego. Dobra, tu my opychajmy. O tak, o. Dobra, pogadajmy z nim, skoro i tak już temat poruszamy, nie? O, це вже ділова розмова. Поважаю. Ой, це я гадам. Мені треба потрапити до X3. Знаєш, де вона? Тобто я землю носом рию, щоб її знайти, а тобі одразу все готове подавай. Звідки про неї знаєш? Доктор розповів. А ти маєш дуже корисні зв'язки, бо якщо вже сам доктор, значить байки не брешуть. Отже, давай прямо. Нахіба тобі треба X3, мене не хвилює. Але коли вже так склалося, що ми обидвоє про неї дещо знаємо, міняю свою інформацію на твою послугу. Що скажеш? Які ж у тебе байки про X3? Просто цікаво. Перспективні. Якщо підтвердяться, нам обом буде добре. І кордону, і мені. Поки що тобі цього достатньо. І що ти від мене хочеш? Хочу, щоб ти мою посилку повернув. Кур'єра, що мені її ніс, якісь зальотні бандити завалили. Мої люди його вже мертвим знайшли. І порожнім. А я так не люблю, коли хтось у мої справи свої нахабні морди пхає. Розумієш, до чого я? Czy to nie było takie zadanko jako jedno z pierwszych, które dostaliśmy w Cień Czarnych Byle od Sidorowicza? Що за бандити? Скільки їх? Чим озброєні? Думаю, голота зі смітника. Схоже, вирішили на моєму кордоні моноліт пересидіти. Але вони одного не врахували. Подохнути в зоні можна всюди, особливо якщо в гостях себе так поводити. У посилці щось цінне? Дешева хрінь мене не цікавить. Тож, якщо повернеш вантаж, не обділю. Добре. Я поверну твою пропажу. Де, кажеш, знайшли твого кур'єра? Тут недалеко, біля старого АТП. Головне, посилку цілою принеси. А з бандитами роби, що хочеш. Якщо вб'єш їх, навіть доплечу. Ну, добре. Teraz musimy iść do skrzynki naszej. Wspaniałej, cudownej, niesamowitej. I tam odłożyć trochę rzeczy. No i dobra, wszystko odłożone. Jeszcze jedna rzecz tylko. Do ulepszeń musimy iść. O tutaj. Czułko. A może na sprawdzi? Dobra, scyzorek, nabraw mi wszystko, co? Piękne dzięki. I teraz stary, czy ty możesz? Nie może, kurde. Wielka szkoda. Ciekawe, kto będzie mógł. Rady. Ale 360 tysięcy mamy, nie? Dobra. Odzyskaj skradziony towar. Damy radę. Metrów w tym kierunku. Jeszcze
że to nie pogardziłbym jakimś artefaktem, który by im poprawił kolosalnie kondycję do tego stopnia, że praktycznie by nie spadała, nie? Jojoj. Co bym się nie zdziwił, jakby taki był w kordonie, nie? No przecież, że nawet ta lokacja jest ta sama. Ja pierdzielę. Skife, cього razu bezszumno w tebe nie wyszło. Moi ludzie давно уже тебе на мушці тримають. Поговоримо. На військ Торзі нам же вдалося без бійки обійтися. Може цього разу теж вийде? Заходь. Хлопці тебе пропустять, якщо в залупу не лізтимеш. Слово даю. Зброю до огляду. Це що? То є нормальне стіння Чорнобиля, та локація, в якій теж відбирали чим пачка на початку. І кумпля рятувалися. Просто буде з діркою в довбесці. Дисципліни нуль. Тобі, Скіфа, я теж не дуже радий. Ти з тих людей, за спиною яких щоразу смерть маячить. Ну і кому я цього разу на улюблену мозолю наступив? Ти ж навряд сюди прийшов за життя зі старим другом перетерти. Ти перейшов дорогу Сидоровичу. Він цим дуже незадоволений. Твою ж мать! От була в мене чуйка, що замовлення на цього кур'єра мутне. Але сам розумієш, часи зараз такі. Вибирати особливо нема що. Тут би вижити. Хто тебе навів на кур'єра? Мене зараз мало цікавлять імена, Скіфе. На відміну від купонів. А це було жирне замовлення. Так, уяви собі, я свої принципи в сраку запхав. І не шкодую. До того ж, я своїм людям винен. За те, що не кинули мене пораненого подихати на військ Торзі. Тому якщо вони й тушкани, то і я тепер такий самий. Зате живий. Ти як тут опинився? Гоп-стоп, серйозно? Це ж не твій рівень. Переїхав я сюди. З волі, блядь, моноліту. Ти навіть не уявляєш, що ці виблядки на смітнику виробляли. Ми ж навіть не люди для них, Скіфе. Так, щури смердючі, яким або кулю, або копняка, щоб під ногами не плутались. Рузвельте. Мені потрібен вантаж, який ніс кур'єр Сидоровича. Я віддам його тобі. Але за однієї умови. Війна із Сидоровичем мені зараз взагалі не вперлася. Але він мене після такого хіба на відстань пострілу підпустить. А от тебе, може, і вислухає. Домовились? Давай вантаж. Твої вибачення доставлю Сидоровичу разом з ним. Тримай. Залагодиш із ним проблему, за мною борг. Зуб даю. Добре. То з повротом. Добре пошло. PR-owo załatwiliśmy to świetnie. Zabawne, bo do tej lokacji... Czy ciekawe, czy Wisielec tu jest? Nie ma. Był. Ale spadł, ale jaja. To taki drobny detal, ale jaki uroczy, nie? No w każdym razie znamy to miejsce, bo stąd się zaczynają pierwsze misje w Stalkerze Cień Czarnobyla, nie? W pierwszej części, to jest super. Fajnie jest zwiedzić z powrotem Kordon, kurde no. Normalnie kosmos. Dobra, oddajmy paczuchę Sidorowiczowi i myślę, że jak najbardziej możemy załatwić to tak, żeby Roosevelt nie dostał kulki, nie? Myślę, że jest to do zrealizowania. Powiemy po prostu, że no błąd popełnił i tyle, nie? Rypnął się, wojny nie chce. Też Sidorowicz nie sądzę, żeby mu się chciało, wiecie, wysyłać swoich ludzi na potencjalne niebezpieczne strzelniny, nie? Więc raczej przymknie na to oko.
ten jeden raz. Живий, хоч щасливий, чортяка. Посилка, яку ти замовляв, у мене. Тепер викладай усе, що знаєш про X3. Знав я скіфа одного сталкера. Його тут міченим кликали. Так от він так само, як ти, без зайвих розмов, у будь-яку ризикову справу ліз. Цінний талант. І рідкісний. З таких у зоні й легенди виростають. Що з бандитами, я так розумію, краще не питати. Бандити не хочуть з тобою воювати. Кажуть, не знали, що кур'єр був твій. Сподіваються на твоє розуміння. Второпали, значить, чиє м'ясо з'їли. Добре, хай живуть. Я знайду застосування цим дурням. Коротше, ти хотів про X3 дізнатися, то слухай уважно. Нещодавно одна хитра пташка мені по старій дружбі нацвірінькала, що до них на болота всі поперли артефакти шукати. Після того, як чутки про стару базу підтвердилися, і прохід до неї знайшовся. Бізнес, каже мені цей лисий хер, попер у нього. Я був вражений. І вирішив наші місцеві байки підняти. Найцікавіша, знаєш яка? Про оазу. Тут, на кордоні. І що таке ця оаза? Для будь-якого сталкера мрія. Про Клондайк, де артефактів стільки, що хоч сракою жуй. Розумієш перспективу, якщо казка перетвориться на правду? Який зв'язок між оазою та X3? Бачив деякі документи, в яких він числиться під номером 3. Оаза 3, твоя X3. Розумієш, до чого я? Ми з тобою одне і те ж шукаємо. Або те, що веде одне до одного. Тому що в цих же паперах до оази один шлях. Через законсервовану лабораторію. Тільки от в чому хрінь. Ключ від входу у нас є. Дешифратор, який ти забрав у бандитів. А от де сам вхід, хрін його знає. А я хіба фієм. Пропонуєш мені шукати вхід самому? Де саме? Не просто пропоную. Шлях до оази, якщо про нього будемо знати лише ти і я, добрячих грошей коштуватиме. Ну, а що стосується «де», ти у місцевих попитай. Може, хто й чув щось більше за мене. Іноді у розмовах біля багаття не все байки. Я хіба вінці то може бути. Я мислю, що це там. Скіфе, Рузвельт на зв'язку. Сидорович добряче цінув за наш зальот заломив. Проте всі живі. Я своє слово теж тримаю. Луй координати. Усе, що знайдеш, твоє. Дякую. О, прошу. Скритка Рузвельта. No fajnie. Dobra. Zapytaj miejscowych stalkerów. Czy możesz ty powrócić od zawsze? Stalkery, nie ryzykuj życia. Nie przetynaj perymetr. Kurde. Naprawdę nikt nigdzie nic nie zostawił? Kurde no. A nie tu. Szlak. Skąd wiedzieć? Tu gdzieś musi być jakaś kombinacja. Tu idziemy gadać ze stalkerami, no. Cezoryk, opowiadaj. Rady baczy ty. Chcesz zabijnić stwol, tak? Ty czuł pro starą laboratorię na kordonie. Bądź co? Może jakieś czutki? Ну, було в мене одне цікаве замовлення десь кілька років тому на електронну відмичку від новачка. Тільки-тільки в нас на кордоні з'явився і одразу якісь дивні двері знайшов. Казав, що замок там нібито на старій електроніці. Просив, щоб я йому допоміг відімкнути все це діло.
То ти робив для нього відмичку? Це твоя робота? Та ні, ти що? Я такого не вмію. Я йому простіше спаяв. Типу електрошокера. Клац! Плати погоріли і заходь собі. Знаєш, де зараз цей сталкер? Та ні. Забрав відмичку і все. З кінцями. Думаю, десь там, за цими дверима, одразу і лежить. Просто зазвичай, коли все виходить як треба, до мене клієнти вертаються. А він казав, де ці двері розташовані? А я й не питав. Мені то нащо голову до петлі пхати. За такими дверима в зоні семіїкла і кіхті. Тисячу разів перевірено. А я йому: Саня, ти чого? Це ж я! А він: моноліт. І пустота в очах. За Ксюхою потягнувся, ну я й вистрілив. Саня, кажеш? Дивно. Мені на Заліссі таку ж байку розповідали, але про дядька Льоню. Хрінь якась. Не вірю в таке. Я б зрозумів, що вони не з наших. Зараз усюди картина одна і та ж. Або там був моноліт, і тоді там гора трупів, або всі на стрьомі, чекають, що от-от. Тому рекомендую вирушати кудись лише за двох умов. По-перше, дуже треба. По-друге, у рюкзаку подвійний запас патронів. Перевіряти, звісно, не буду, але й ділитися раптом, що теж не збираюся. Мене цікавить стара лабораторія. Кажуть, є така на кордоні. Вам там медом помазано, чи що? Спершу темний цей, тепер ти. Скажу тобі те саме, що й йому. Не лізьте туди. А темний це хто? Сталкер. Явно бувалий. Але, як на мене, підгнилий. Спершу місцеву зелень вербував. Золоті гори наобіцяв, а що за справа? Ні слова. Потім із Сидоровичем довго балакав. І, судячи з того, як у них обох настрій зіпсувався, характерами вони не зійшлися. У підсумку я йому так і сказав. Гостини явно затягнулися. Але якщо тобі цей темний потрібен, координати я дам. Сам розберешся, чушка він, чи нюх мене підвів. Окей. Треба знайти мрочного. 600 метrów. Ciekawe, rzeczywiście były drzwi do laboratorium w tym kierunku. Skręcało się w prawo z głównej ulicy. Ale numer. A tam posterunek armii? Jak najbardziej pewnie. Szło się główną i szło się w prawo gdzieś, prawda? Rzeczywiście było coś takiego, ale jaja. No dobra, to leć. Jeżeli wykorzystali ten tunel i są tam drzwi, no to kurde. Ale nie sądzę, no bo to tajne laboratorium byłoby... Nie, to było bez sensu. O kurde, Bela. Ale creepy. I muzyka taka kurde niepokojąca się odpaliła, nie? Dokąd mnie prowadzisz, gro? Jednak. Patrz jakie gnidy, nie?
gdzie wasz kumpel od nieumiejętnego rzucania granatów. Nawet nie wiem, czy on padł. No mniejsza. O kurde, bele. Oho. No cze. Е, далеко зібрався, вільний. Мені темний потрібен. Він тут? Крикун, ти темного бачив? Наче в себе був. Та пустити його, ніби ж не маленький. Якщо треба, знайде. Окей. Грифе, до вас гості. Вільний. Окей. Зустрінемо. Тепло. Ну як гніди? Widzieliście? Co się no widzieliście, ale kurde, bele. Rzucaj kilogramy trzeba. Jeszcze ktoś mądry? Dlaczego to są trupy? Okej. Mnóstwo trupów. Tyle trupów. A dobrze pracujesz. U dwóch ono weselisze pieszło. No dobrze. Ja już poruć. Leżysz żywy, rozrachujesz. To co mi się tak kurde? Waldis Mars, normalnie Walduś. O kurde, ram. Biorę. Na prawie jest mój. Ja pierdzielę. Dobra. Na prawie ulepszę i używam. I mamy nową strzelbę. Ale jaja. Normalnie szok. Czy ulepszyć? Chyba nie ulepszę, bo musiałbym móc Torowicza to zrobić, a tam nikt mi nie ulepszy tej broni. Niestety lub nie. Dobra. To wszyscy najemnicy zabici. No proszę, kijaja. Dobra, coś jeszcze ciekawego. Kiełbasa, sosyć. Dobra. Puszczaj mnie. Aha. Teraz pogadamy, nic się nie bój.
teraz pójdzie na sprzedaż. No i dobra. Ух, а славно постріляли. Дитинством пахне. У мене тоді маузер був з пістонами. Хто ти? Незнайомець. Я скіф. Де на кордоні вхід до старої лабораторії? Без прилюдій. Із секти Оази? Такий здібний, а без мозку? Хто ж вірить Сидоровичу? Хто тебе міг найманцем замовити? Не здогадуєшся? Ти не перший, хто і мені, і їм потрібен. Ти стаєш усе цікавішим. Де з ними вже перетинався? У рудому лісі востаннє. Шукав доктора. Ого! Познайомиш потім? Мені би з його другом зустрітися, бо мене він уникає. Як не покличу на побачення, він замість себе інших присилає. Таких от як ці. По-твоєму, Сидорович бреше? Як дихає. Думаєш, звідки він про Оазу знає? Порожні сталкерські балачки? Так. А ще документи, які я йому показав. Але коли ми всі деталі залагодили, я в його селі небажаним гостем став. Раптово. Тільки фокуси в старого лиса затерті. Тому вхід до лабораторії, про який він знає, не справжній. На відміну від ключа в посилці, яку до бункера так і не доставили. Звідки ж ти знаєш, що посилка Сидоровичу не доїхала? Якщо я когось про щось прошу, наполегливо. Це зазвичай роблять. Забрати її, до речі, треба, і з цими найманцями ледь голови не вилетіло. Де ти взяв документи по Оазі? Стара робота. Але вона мені перестала подобатися. З вартою грати в партизанів – смертельна нудьга. А документи просто лежали погано. В них дійсно йдеться про Оазу, навіть про три Оази. От тільки це кодові назви, а решта – лише сталкерські байки. Ти про дешифратор? Так він у мене. Ти дуже корисна людина, Скіфе. І жива. На відміну від усіх моїх людей. Тому давай так. Лабораторія – наша з тобою справа. Там лабіринт, сам заблукаєш. Але план є. Тут. У моїй голові. Це якщо ти раптом вирішиш застрелити мене і забрати його собі. Плюс там є один замок, який без мене не відкрити. Навіть з дешифратором. Гарантую. Домовилися? Навіщо тобі до цієї лабораторії? У нас ділові відносини. А навіщо? Це особисте питання. Тому я тобі його і не ставлю. Переконав. Я в ділі. Ще пак. Тільки не думай, що це буде просто. Забереш дещо от за цими координатами. Це мало дістатися бандитам. Але нам воно більше потрібне. Я чекатиму тебе біля входу до лабораторії. У схороні маячок. Візьмеш хабар, отримаєш точку. No dobra. Porozmawiane, czyli co? Idziemy do labu. Labu. Weź łupy mrocznego. 500 metrów stąd. Jesus. Jak oni mnie ganiają. Tu nic nie ma dalej? Ja bym tu coś ukrył. A, nic tam nie ma. Oj, chciałem spróbować. Dobra, prowadź. A ci co?
Shit. A, to dla Sidorowicza zadanie, o proszę. Akurat miał amunicję, której potrzebuję. Ale to fajnie. No dobra. Tyk. Już. No i pięknie. 250 metrów. O kurde, i ten most. Ja pierdziela, pod nim pewnie wojskowi. Ojejku. A to było super. Czy, ciekawe, czy tutaj można... Dobra, trzeba przede wszystkim zejść. Pułupy są gdzieś tam. Wojskowych przy moście nie ma. Jest tylko skrzynia z amunicją, której nie potrzebuję. Dobra. No dobra. 90 metrów tutaj, czyżby w tunelu? Tak coś czuję. I to jest zaskakujące, że przez to, że mam wagę większą, ta gra naprawdę wygląda ślicznie, przez te kolory jak nienaturalnie zwiększone, nie? Przez wzgląd na ten artefakt, który mam, tę dziwną butelkę, nie? Dobra, tu wcześniej były i są nadal. Anomalie prądowe. Dobra. I dokąd teraz? 300 metrów tam. Dobra, ja bym do Sidorowicza poszedł sprzedać rzeczy. W sumie możemy od razu sobie naprawić strzelbę i jej zacząć używać. Ta... Tak w ogóle to zobaczmy. Rady był dopomóg ty. Ram. Młot. No ciekawe. Ciekawe, czy on go może ulepszyć. Zaraz zobaczymy. Ta tu... Nie może. Kurde no. Rad... Cholera no. Ale chciałbym go zacząć używać, nie? Ajajaj. No dobra. Stać mnie to, tak zrobimy, tylko że... Z młotem się na razie pożegnamy. Tyle. No dobra, 13 nabojów w magazynku. Choć tyle. Że... O, to już dzieło. Najpierw sprzedajmy rzeczy. A, uporałem się z bandytami. A, zapomniałem. Pardon. Pro grabieżników, jakie koszmarły twoich ludzi, można zabuty. Na kordonie wszelkie szelupоніne miejsce. To mój pryncyp. A tobie wilnej za dopomogę. Podziaka. 2200. No i dobra. To połowa tego, co zapłaciłem za amunicję. 500 metrów w tym kierunku. Legendy Zony. Umówione miejsce z Mrocznym. Dobra. Nie tak znowuż daleko, nie? Nic ciekawego, nic. Dobra. Dokąd on mnie poprowadzi, tego nie wiem. Przygotowałem sobie amunicję w razie, gdybyśmy musieli, wiecie, w tym laboratorium śmiało postrzelać, to będzie mi chociaż tam prawie tysiaka na składzie, bo jeszcze mamy drugi rodzaj amunicji. Tak, mamy 800 nabojów. O, śmiało mamy tysiaka, nie? 900, prawie, no, prawie tysiak. No i spoko. Okej. Teraz pytanie, coś ten Mroczny wymyślił? Czemu w takim gównianym miejscu? Tego nie wiem.
Mam nadzieję, że mnie, wiecie, nie urabiał tylko po to, żeby teraz mnie wykorzystać. Chociaż i tak wchodząc do laboratorium z nim, nie spodziewam się raczej fajerwerków. Wydaje mi się, że zrobi mnie w konia. Oszuka mnie i tyle, nie? Czy ja powinien iść górą? Niekoniecznie. Tu jest lokalizacja sfery. A tutaj? O, proszę. Auć. No, panie kochany. To nie wygląda nader bezpiecznie. Sprzeda się. No dobra. Czego wrażenie, że on mnie oszuka? Nie wiem. Oho. No czy? Nie kłacz się. Lift to все одно знеструмлений. Так, daj подумати. За планом рубильник за цією стіною. Давай туди через вентиляцію, а потім через двері повернешся. Вони з ліфтом в одній мережі. Pewnie, zrób to, zrób tamto. Wszystko na mojej głowie, nie? Jak najbardziej. Moi drodzy, ja mam nadzieję z kolei, że odcinek Stalkera 2 dzisiejszy się wam podobał. Słyszymy się o pierwszej w nocy w premierze Indiana Jones i Wielki Krąg oraz wielkim konkursie na tę właśnie grę do wygrania. Wpadnijcie, więc będę mega wdzięczny. I pamiętajcie o kciuku w górę pod tym odcinkiem, subskrypcji, dzwoneczku, wtedy kolejny żaden was nie ominie, a ode mnie w tym odcinku. To tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronu z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie. No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.